Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви шукаєте генератор або маєте якісь питання, запрошую в групу Viber, де я вам зможу, можливо, відповісти на якісь питання, а якщо не я, то, можливо, колеги або володарі інших генераторів зможуть вам відповісти. До вашої уваги іспанський інверторний генератор Limited 1500 і торгової марки фірми Genergy. Це одна з якісних торгових марок, якісних генераторів, які заходять в Україну. Постачаються Альцестом, тому вони забезпечені гарантією. Гарантія на 1 рік. Все добре, тільки їх дуже мало надходить. Тому попит величезний на них. Дуже коротко розповім на них про нього. Він, як на мене, відрізняється від інших генераторів, які проходили через мої руки. Ось це так само Genergy, але Lanzarote, але цей повністю інакший. Таке уявлення, що він зроблений на іншому заводі. Я не можу сказати, що він кращий або гірший, він інший. І зараз я покажу, чого він інший. Що саме головне кинулось в очі, що тут немає сіточки. Тому вам треба запастись, немає сіточки, тому вам треба запастись лійкою з сіточкою якісною, щоб не дозволити сюди попасти бруду або водичка, щоб туди не попала. Пам'ятайте, що бензин треба заливати безспиртовий, ні в якому разі. І врахуйте, що тут є такий рычажочок, коли ви повертаєте на ON, це значить, що система герметична і там створюється тиск і можна його заводити. Тому заводити не відкривайте. Деякі люди відкрили і заводять, човгають, а воно не заводиться. Тому закрили, дайте йому час, щоб він створив тиск для того, щоб завести. Що в нього є? Одна розетка на 230 вольт. Струм видає, бачите, тут струм видає, синусоїда у нього відхилення не більше 3%. Це дуже гарні показники. Всі інвертори, в принципі, 2-3% мають похибку по синусоїді. Якщо більше похибки, це не інвертор. Я шуткую. Слідуюче, що у нього є, розетка на 12 вольт, струм видає аж 8,3 ампера. Це досить потужна струм для такого маленького генератора. Звісно, є заземлення, звісно, є кнопочка скидання, якщо спрацювала термозахист або перевантаження. Є економний режим. Є, це, я так розумію, перекриття палива. Давайте включення, хай затікає. Це заслонка, ми її закриваємо перед тим, як заводити. Як тільки воно завелось, прогрілось, ми її відкриваємо. Це, бачите, тут є вже показники, які показують вольтаж, частоту, час роботи. А можливо, показують і навантаження. Ми зараз заведемо і побачимо, що воно показує. Так, ось тут у нас заливається мастило. Тут окремо нічого не треба розбирати. Пам'ятаєте, що обкатка 20 годин, потім треба зміняти кожні 50 годин. Традиційно я заливаю 10В40 або 10В30 мастила. Так, з цієї сторони у нас вихлопна труба. Тут, як на мене, можна надіти хомутик. Оця кришка відкручується, якщо ви хочете під'єднувати до чогось. Але якщо під'єднувати, будь ласка, щоб воно було пряме, більшого діаметру і нахил був в сторону вихлопа, щоб конденсат не попадав всередину. Так. Це шморгавка. Якщо ви побачите, тут вона в залізному кілечку, що дуже зручно, щоб вона не витиралася, бо від частого заводення витирається тут пластмаска. Тут дуже якісно зробили. Давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Це кришка, яка дозволяє долізти до свічки, яку треба час від часу чистити, тому що вона також забруднюється. На генераторі
ніде не написано, я не знайшов, що він або якісь деталі зроблені в Китаї, а наоборот написано, що це бренд Genergy і завод Genergy. І написано, де саме розташований завод. Тому у мене немає сумнівів, що цей генератор виготовлено в Іспанії. Хоча дивні такі у них рішення, що, бачите, в принципі 1,4 і 1,8 потужність, а вони настільки різні. І навіть різні розетки у них 12 вольтові. Якщо тут вона така пряма розетка, то тут вона зовсім інакша розетка. Ну, я, чесно кажучи, заводи зазвичай хочуть уніфікувати свої вироби, а тут воно якось не так зроблено. Давайте відкриємо кришку. Подивимося. Кришки, до речі, тут не саморізи, а болти, які входять в залізні гайки. Бачите, ось тут залізні такі гаєчки, які, як на мене, це дуже якісно зроблено. Дивимося, що всередині. Всередині все пристойно. Якщо ви знайдете, то я побачив, що ROHS. Бачите, от така надпис ROHS, вона, в принципі, на всіх деталях розташована. Я так розумію, це якийсь фірмовий знак. Мастило, бачите, тут треба заливати стільки, щоб воно не витікало. І навіть по мастилу тут навіть пробка інакша. Подивіться, яка пробка. Бачите, який показник мірно, щоб замірювати рівень мастила, такий довгий. В інших генераторах зовсім чомусь інакші пробки. Тобто це незвичайний генератор, як на мене. Якщо ви придивитесь, тут навіть защолочки стоять ось такі кругом. Також немає в тих генераторів, які до мене попадали дотепер. Але все буває перший раз. Так, я і з цієї сторони кришку відкрив, щоб ви подивилися, що там всередині. А всередині ми бачимо, що і двигун, і альтернатор закриті в кожухі. Ніяких назв, нічого не видно, доступу немає, ну і нема чого туди лізти. Зараз я зберу, я вже залив мастила, залив бензин. Зараз мені дуже цікаво, з інвертори, вони зазвичай дуже тяжко заводяться. Треба ось це приспособа, за допомогою якої я заливаю мастило. Дуже зручно. Якщо раніше я користувався лієчкою, то зараз шприц коштує недорого, але допомагає в процесі залиття мастила. Все, переходимо до заводки і попробуємо і потестуємо. Трошки перерва. Я закрутив, нагадую, що залив мастило, залив бензин. Тепер перевіряємо перед заводкою. Перше, додивився, тут мене трошки спантеличили оце еко-режим, а на самому ділі його тут немає. Тут є кнопочка включена і виключена. Тому, а чому вони написали еко? Ну, якщо ви придивитесь, от, наприклад, фланзероти, да? Є включення, а є ще включення економного режиму. А тут же він, я так розумію, постійно вже буде працювати в одному режимі. Екорежим, він міняє навантаження, міняє швидкість обертання двигуна в залежності від навантаження, а в нормальному режимі він працює на максимальних обертах. Так, треба включити. Включено. Заслонку витягнули, кранік відкритий. Давайте його зручно поставимо. Так, він важить 18 кг, він не легенький, але, як на мене, одною рукою його запросто можна переносити, скажімо так, все відносно в нашому житті. Так, давайте тепер шморгати. Так, нагадую, перший раз ви витягнули, подивилися, наскільки він витягується, досить величезно. Пам'ятайте, що не можна кидати, щоб вона правильно змоталася. Попробуйте ви потім здолізти довго. Ну і будемо шморгати. Так, ще раз перевіряємо. Витягнуто, включено, включено. Все. По диво він завівся з першого разу. Чесно кажучи, для
інверторного генератора це дивина. Але він довгий час постояв під скажімо так, створився тиск, і він все ж таки в теплому приміщенні. Тут плюсова температура. Зараз він прогріється, він досить тихо працює. Як на мене, дуже схожий з ланцеротом. Це один з самих тихих, який я бачив. Зараз ми його трошки протестуємо, як він буде. А ну подивимося, що він показує. Так, показує він чомусь 234. Так, 50 Гц. Це, я так розумію, тахометр. Навантаження поки не показує, але зараз ми його винесемо на повітря чисте і спробуємо навантаження. Так, ми під'єднали паяльник. У паяльника приблизно 600 Вт на одному режимі і плюс 600 Вт на другому режимі. Бачимо, що показує 234 вольта. Працює тихенько. Давайте подивимося, як він буде під навантаженням працювати. Ось тут буде показувати навантаження. Включаю. 232 вольта. Так, 544 Вт він бере нормально, тихенько, і ось він показує, і ось тут, бачите, відразу з'явилося навантаження. Так, включаємо більше. Це практично він уже, бачите, 1300 номінал. Це практично його максимум працює. Але він легко бере це навантаження. Тому 1400 також я впевнений, що легко візьме. Ну, звісно, з дотягом працює, але нормально працює. І датчик показує. Вольтаж бігає трошки, частота тримає. Давайте будемо включати і подивимося на вольтаж. Чуть-чуть пригає. Перевірили. Як на мене, він мені сподобався. Бачите, реально працює паяльник. Тому звертайтесь до мене, чим можу, допоможу. Додам консультацію, додам групу. Всього найкращого. Саме головне, знайте, що ми переможемо, ми виженемо цю нечисть з нашої країни. Слава Україні! Іспанці мене здивували. Тут немає кнопки виключення генератора. Тому давайте будемо пробувати, як же його виключити. Ну, перше, якщо я був неправий, все ж таки ця клавіша, це у нас був економний режим, на якому ми заводили, а це повний режим, на якому він працює на повних обертах, але він не виключається. Тому давайте заслонкою попробуємо виключити. З заслонкою він виключився. Ну, як на мене, це дуже дивне рішення, і перший раз в житті я бачу, щоб генератор виключався з заслонкою. Ну, можна, звісно, і паливо перекрити, але це ще дивніше рішення. Так що ось такі рішення бувають у іспанців. Слава Україні!